Турбота про дітей основна складова соціальної політики будь-якої держави, як на національному, так і на регіональному рівні. І Київ, звісно, у цьому питанні не є винятком. Відтак, на обліку у столиці перебуває 588 дітей, котрі опинилися у складних життєвих обставинах. І ще 2383 дитини це сироти або позбавлені батьківського піклування. Усі вони потребують особливої допомоги та опіки якою вона буде впродовж наступних трьох років згідно з цільовою програмою Діти, сім'я, столиця запитаємо просто зараз. Раді вітати у нашій студії Валерія Танцюру, начальника служби у справах дітей та сім'ї КНДА. Пане Валерію, доброго ранку. Дякую, що завітали до нас. Доброго ранку. І, власне з огляду на останню інформацію, яку знайшли в новинах, зокрема і вашого відомства, що незабаром у столиці вже буде 23 дитячих будинки сімейного типу. 20 з них функціонують. Наразі три планується відкрити. Давайте про те. Які терміни ви собі ставите з приводу відкриття ось цих трьох будинків, і е, заразом про те, чи обрали вже родини, на базі яких будуть відкриті ці будинки? Я хочу сказати, що одна з головних цілей програми Діти, сім'я, столиці, яку Київрада прийняла на найближчі три роки, це забезпечення сімейним оточенням всіх дітей сиріт і дітей позбавлених батьківського піклування. Тобто інтернатів у столиці не буде? Так, паралельно ще йде програма по е, Переобладнання інтернатів для того, щоб це діти там знаходились не цілодобово, а як звичайні діти ходили просто на уроки, угу. а жили в сім'ях і е... Одна з цих один з цих кроків це створення дитячих будинків сімейного типу і прийомних сімей. Наразі їх дійсно 20. Київрада виділила гроші на придбання квартир нових. Зараз там ведуться ремонтні роботи. Квартири коштували більше трьох мільйонів гривень. Ще де близько мільйона виділено на облаштування цих квартир, ремонт. Ми зараз підшуковуємо батьків-вихователів для дитячих будинків сімейного типу і підшуковуємо дітей для проживання в цих будинків. Також цього року ми вже закупили три автомобілі для дитячих будинків сімейного типу. Кожного року будемо купляти по три автомобілі. Частина дитячих будинків забезпечена автомобілями, але вони стають старими, і ми змінюємо парк. Власне, ось хотілося б дізнатися про сам механізм створення дитячого будинку сімейного типу. Ви вже зазначили, що так, батьки, діти яким чином далі? Ось? Знайомство відбувається власне вже з тим самим житлом. Я як як готуються, і напевно психологічно теж, адже до цього треба підійти досить серйозно. Це навіть не одна дитина а це. В місті Києві близько 2,5 тисяч дітей і сиріт. 90% з них вже знаходяться в сімейному оточенні, 10% поза сімейним оточенням для таких дітей ми підшукуємо батьків. Це досить тривалий пошук. Не всім ми даємо згоду. Для того, щоб стати кандидатом в батьків-вихователі, треба пройти певні процедури, зібрати певні документи, підтвердити своє здоров'я і пройти спеціальні курси. Тобто охочих -то час... стати батьками-вихователями вистачає? Ну, Я б не сказав, що вистачає, але люди небайдужі mm -hmm. до цих є. проблем є. Да. Ми е, проводимо певний відбір. І е, тоді, коли вже батьки-вихователі мають довідку про проходження mm -hmm. курсів і їм рекомендовано е, стати батьками вихователем ми е, проводимо пошук, взаємодобір. Дітей чи підходять дітям ці батьки-вихователі? Є певні, скажімо, очікування і у батьків, і у дітей, і ми тут проводимо досить тривалу роботу для того, щоб в подальшому спільне проживання дітей і батьків відбувалося без якихось сюрпризів. Наскільки ну, часу займають зараз три будинки будуть створюватися від фактично ось ну, мінімум Які? півроку такий процес буде тривати. Uh -huh. Ось, ви кажете про те, що потрібно подивитися, чи підходять батьки дитині, чи дитина да. підходить батькам. Я так розумію, що йдеться не зовсім про немовлят, а йдеться вже про більш дорослих дітей, там котрі ходять до школи, можливо, підлітків навіть. Ну, я не виключаю, можуть бути ну зовсім не мовляти, але діти досить раннього віку. Але в даному випадку ми будемо підшуковувати таких дітей, які змогли б один з одним зразу спілкуватися, тому що не тільки діти з батьками повинні нормально спілкуватися і подобатися один одного. Вони ще діти між собою. Ну а надалі, ось за цією, вже скажімо так, фактично, сім'єю, дійсно якийсь нагляд з боку соціальних працівників здійснюється? соціальний супровід, не супровід здійснюється центрами соціальних служб для за таким будинком. закріплюється соціальний працівник, психолог і періодично сім'ю відвідують, питають, які проблеми, і допомагають там у налагодженні взаємостосунків. Якщо виникають проблеми щодо виховання, також батьки отримують консультацію і допомогу. Нарсід дивіться, значилися з тим, що інтернат це більш така архаїчна і застаріла форма. Є дитячі будинки сімейного типу. Є ще один варіант: це патронатна родина. Ось чим патронатна родина відрізняється від дитячого будинку сімейного типу, і скільки таких родин наразі у столиці, завдання патронатної родини е, трохи інше. Патронатній родині е, може перебувати дитина, яка е, не залишилась без підкування батьків і не сирота. Але для того, щоб попередити сирідство, е, ми е, таку дитину, наприклад, в сім'ї, е, якісь є проблеми. Батьки наразі не можуть виконувати свої батьківські обов'язки. І для того щоб не Позбавляти батьків батьківських прав, ми даємо можливість батькам Свої, свої життєві проблеми подолати разом з спеціалістами, а дитину на цей час для того, щоб не відправляти в інтернат або в центр психологічної реабілітації, ми його відправляємо, ми дитину відправляємо в патронатну сім'ю. Патронатна сім'я це батьки-вихователів, які пройшли спеціальну підготовку і можуть працювати з такою категорією дітей, але до певного часу там ага, від то трьох то... місяців до дев'яти місяців до півроку. Якщо проблеми не вирішується, скажімо, у батьків. І ну, трапляється різне в житті. Що далі? Яка доля цієї дитини? Дитина повинна зразу тоді перейти в іншу сім'ю, ну, наприклад, в прийомну сім'ю або в дитячий будинок сімейного типу. Тобто, влаштуватись вона повинна вже аж до свого повноліття і ні в коєму разі не попасти в державний заклад. Тобто, весь час вона повинна знаходитись в сім'ї. Пане Лері, от сьогодні ми вже згадували про ось цю міську цільову програму. Це діти сім'я столиці, яка розрахована з 2016 по 2018 роки. Говорили так більше про дитячі будинки сімейного типу, але ж я розумію, що це не єдиний пункт, котрий окреслений у межах цієї програми. Давайте поговоримо про інші, зокрема, що зазначено. Крім цього, є певні заходи передбачені щодо попередження соціального середства, роботи з сім'єю. Ну, наприклад, за попередні роки, наша завдяки роботи служби у справах дітей, попереджено соціальне середство щодо майже 5 тисяч дітей. І а це попере, попередити сирітство, яким чином? це вчасне втручання або допомога сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Наразі Ось. таких сімей близько 20 тисяч в місті Києві і в кожній сім'ї проживають діти, і є ризик, то що діти залишаться без підкування батьків. Нема такого завдання позбавляти батьків батьківських прав і залишати дітей сиротами. Соціальні працівники працюють з такою сім'єю, що. До відновлення їх сімейних функцій, і це все передбачено в програмі. Певні заходи, популяризація сімейних цінностей, попередження насильства в сім'ї, попередження торгівлі людьми, комплексні заходи щодо роботи з сім'ями з всіма категоріями сімей, не тільки в сім'ях складних життєвих обставин. Але навряд чи ось такі такі сім'ї, в яких виникають так би мовити. Спірні питання, і можливо дійсно сирітство. чи вони самі звертаються. Яким чином визначається така сім'я? Це не знаю, Звертаються там сусіди, можливо, можливо, там родичі, близькі. Так, сім'я може звернутися і сама. і Досить часто це відбувається, але ми також реагуємо на звернення сусідів, небайдужих громадян, працівників закладів охорони здоров'я, закладів поліції, інших закладів освіти і так далі. Не можна не згадати ще про одну категорію дітей: це безпритульні діти. Знаємо, що в межах цієї програми виділені кошти і на пошук безпритульних дітей. Скільки таких, ну звісно, якщо ми можемо говорити про цифру, наразі є у столиці. Як відбувається робота з ними? Порівняно з 90-ми роками, зараз майже немає безпритульних дітей. Вони наразі вони з'являються І зараз. Кожного дня службу організовуються спеціальні рейди. Це працівники служби у справах дітей, представники поліції виїжджають в різні райони міста Києва ведуть пошук. Якщо громадяни телефонують і кажуть, що є дитина, яка ну, наприклад, жебракує, то е, спеціалісти виїздять, е, спілкуються з такою дитиною, е, з'ясовують, чому дитина на вулиці. Якщо це киянин, то далі працюють з сім'єю. Якщо це е, е, дитина, яка опинилася в Києві з інших регіонів, тоді ми пропонуємо дитині е, нормальні умови в центрі реабілітації і ведемо пошук. Е, Батьків і з'ясуємо, чому дитина опинилася в Києві в таких умовах. І за рік ну приблизно 50 таких випадків трапляється. Ми кожну дитину влаштовуємо або повертаємо на за місцем проживання, знаходимо батьків. Або якщо дитина опинилася дійсно в складній сім'ї, тоді підшукуємо сім'ю або ми, або наші колеги з тих регіонів з регіонів походження цієї дитини. Пане Валерію, ми дякуємо вам, що завітали Дякую. до нас. Дякуємо за розмову. Я ж нагадаю. Що з Валерієм танцюрою, начальником служби у справах дітей та сім'ї КМДА говорили про цільову програму Діти, сім'я, столиця на 2016-2018 роки. Та які заходи передбачені в її межах і в власне її впровадження.